Сухі супи виготовляють волонтери спільноти «Годуємо патріотів» у Кропивницькому. Інгредієнти висушують вдома протягом тижня. Тетяна Чекаліна каже, готує суміш ще з березня. На цьому тижні я сушила петрушку, вона дуже швидко сушиться. По вазі, ну, приблизно кілограм 10, мабуть, що за тиждень я переробила. Я пообіцяла собі ще на початку війни, що я буду це робити до нашої перемоги. Допоки Україна не переможе і допоки потрібні будуть борщі і супи десь. Чи воїнам, чи просто людям на окупованих, на звільнених територіях ми будемо робити це. До фасування супів раз на тиждень долучається з півсотні волонтерів. Втім, спільнота «Годуємо патріотів» налічує кілька сотень небайдужих. Зараз спільнота налічує понад 300 активних волонтерів, які ріжуть, сушать, фасують, достають якісь крупи, збирають донати. Але загалом я можу сказати, що з нашими партнерами, з тими, хто передає овочі або нам передає крупи, це десь біля 500 людей. Це не тільки Кропивницький, це і Хмільник, наприклад, це і Аджамка, це і Дмитрівка, Богданівка, Цибулеве. В асортименті волонтерів 8 авторських рецептів супів та борщів. Всі перевірені та доведені до досконалості. Завдяки організованій роботі протягом кількох годин волонтери пакують понад 2000 наборів. Залежить від того, що є, які крупи, які, так скажеш, які крупи, яка вермішель є. Залежно, якщо є, ну, знову ж таки, за нормами у нас найбільше виходить це борщі і пшеничний суп, який ми називаємо козацький. У нас там є ще назви іноді, вівсяний, скажімо, це байрактар. Суп харчо називається новий, тому що його почали виготовляти після того, як активізувалася волонтерська громада на селищі Новому. Для приготування такої страви знадобиться до 20 хвилин часу. Варто лише заварити окріп і всипати в нього вміст пакета. Тобто 4 літри води, це виходить 8-10 порцій, ну, в залежності, хто як їсть і хто які порції любить. І таким чином за 15-20 хвилин є гаряча, поживна і дуже-дуже смачна їжа. Дякують, передають нам велике-велике дякую. Смаколики відправляють переважно військовим. Втім, нерідко продукція їде на щойно деокуповані території. Волонтери завжди потребують круп та фінансування. Охочі підтримати спільноту можуть звернутися за номером, що ви бачите на екрані. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.